Нова інтерпретація вистави «8 люблячих жінок» побачить світ на великій сцені облмуздрамтеатру. Анонсували весняну прем'єру 27 березня, саме у Міжнародний день театру. Відкривали сезон на малій сцені, власне, постановкою вистави Віталія Васильовича, декоратор кохання або ж «Солодка помста», де ми зібрали 7 аншлагів. І після прем'єри ми поспілкувалися з Віталієм Васильовичем, і ми розуміємо, в яких реаліях ми живемо, ми розуміємо, у нас війна, повномасштабне вторгнення, багато хлопців забирають, в тому числі з театру, і самі йдуть, та дуже багато й добровольців. Я запропонував поставити щось на жінок, для того, аби ми могли постійно грати цю виставу. Ну і Віталій Васильович довго думав. Іронічний детектив, написаний автором Тома ще у 1958 році, адаптував до реалій сьогодення режисер Віталій Семенцов. Каже, театр як живий організм, кожна вистава відрізняється від попередньої. Цього разу зробив акцент на соціальні аспекти життя. Ми прибрали всі ці франки і все таке інше. У нас хай-тек завдяки Емі Іванівні, нашій заслуженій діячці України, нашій художниці, ми зробили і оформлення, тому що всі театри України беруть, і навіть світу, беруть цю п'єсу, тому що всім треба зайняти своїх красивих жінок. І в чому проблема? Проблема – це побут, оці влазять в ялинки, в диванчики, в стульчики, і воно все провалюється. Постановка стала неабияким викликом для акторів. Проте впоралися, а як саме – це вже оцінять глядачі. Кожна роль – це виклик для актора, і хоч вона маленька, хоч велика. От я зараз почула Віталія Васильовича, мені стало якось сумно, каже, я зазвичай, як читаю п'єсу, просто про неї, може, менше читаю. От ви зараз наголосили на тому, що вона моя ровесниця, 58-го року народження. І все, каже, треба її списати, воно має вмирати, один Гамлет має жити. І думаю, все. А мені що робити? Дуже вдячна, що ви мене не забули. Це, мабуть, був для мене виклик. Цікаво працювати з молодими актрисами. Для мене це було досить серйозним викликом вживатися в такий образ, тому що персонаж для мене досить нетиповий. Це в багатьох рисах характеру це повна моя протилежність, тому це було для мене дуже великим викликом, тим більше враховуючи те, що я артистка балету. Це свого роду було такою серйозною задачею, з якою я дуже сподіваюся, що не підведу ні режисера, ні нашого глядача, і все буде добре. Родзинка постановки від облмуздрамтеатру – це 4 пластичні номери, які ставила актриса Наталія Немешвечо. Викликом для мене в цій виставі особисто була пластика. Так як для артистки балету була роль, для артистки драми була пластика, танці. Все побачите далі в виставі, не хочу спойлерити. Було дуже круто попрацювати саме в такому ансамблі, з такими людьми різного віку, досвіду, характеру. Це настільки просто такий якийсь, не знаю, потужний збір жінок, що це було дуже круто. Після прем'єри 27 березня показ заплановано ще на 31 березня, а 2 квітня 8 люблячих жінок покажуть у Жовтневому палаці Києва. А тим часом будуть радувати глядачів новими постановками як на великій, так і на малій сценах.